Як золото в вогні, випробував пан обраних, прийняв їх, як ахвяру всеспалення. Прийде час на вшанування їх, бо ласка і спокій будуть забранниками Божими. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Вітаю вас на святої мши, на хвалу Божию, ласки Божої над нами, нашими сім'ями, близькими, нашим народом. Сьогодні проживаємо день під опікою святих Кароля Луанги і поплечників, покутників, мучеників з Уганди, переслід християнів, і вони свідчили про Єсуса, про ласку, радості неба. І певно просимо Найсвятейшего серця Єсуса в цьому місяці червні, ласки Божої допомоги на нашій життєвій дорозі. Перепросимо Бога за наші гріхи, щоб ми могли годно скласти найсвятейшую ахвяру. Пов'ядаюся Богу Всемогутному, вам, брати і сестри, хто згрішив я вельми, думкою о вам, вчинкам занедбання. Моя вина, моя вельми велика вина. Тому прошу, повсюди Пан, тих ангелів і брати, вас, брати і сестри, помоліться за мене. Нехай змилується над нами Бог Усемогутний і, відпустивши нам гріхи, доведе нас до життя вічного. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Молимся. Всемогутний Боже, Ти зробив, що кров мучеників стала насінням християнам. Дай просим, щоб ралля Твоего костела, окропленная кров'ю святых Кароля Луанги и поплечников, завсёды приносила щедрий плон. Праз Пана нашего Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і владарить, єдності Духа Святого, Бог празуще веки вечные. Читання другої книги Макабеїв. У тыя дні здарылася, што 7 братоў разам з маці былі схоплены і катавалі іх бізунамі і рамянямі, бо кароль хацеў прымусіць іх пакаштаваць свініны, забароненай законам. Адзін з іх, прамаўляючы ад імя астатніх, сказаў так: «Пра што хочаш спытацца або пра што даведацца ад нас?
Мы гатовыя хутчэй памерці, чым парушыць бацькоўскія законы. А другі брат на апошнім дыханні сказаў: «Ты, злачынца, забіраеш у нас цяперашняе жыццё, аднак валадар свету уваскрасіць да вечнага жыцця нас, якія паміраюць за яго закон». Пасля гэтага катавалі трэцяга. На патрабаванне даць язык адразу ж высунуў яго, адважна выцягнуў рукі і з годнасцю сказаў: «Неба іх атрымаў, але дзеля яго законаў пагарджаю імі, бо спадзяюся зноў атрымаць іх ад яго». Нават сам кароль і ўсе, хто быў з ім, дзівіліся адважнасці юнака, які зусім не зважаў на пакуты. Калі памёр і той, катавалі чацвёртага, дзекуючыся падобным чынам. Канаючы, той сказаў: «Лепш памерці ад людскіх рук, а на Богаў складаць надзею, то зноў праз яго будзем ажыўленыя. А для цябе няма ўваскрашэння да жыцця». Гэта Слова Божае. Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Матвея. У той час, бачивши натовп, Єсус піднявся на гору. Коли сів, подійшли до його вучні, і, відкривши вусне своє, він вучив їх, кажучи: «Щасливі є убогі духом, бо їх єсть владарство небесное. Щасливі є засмучені, бо вони сутешені будуть. Щасливі є лагодні, бо вони землю отримають у спадщину. Щасливі є голодні і прагнучі справедливості, бо вони насичені будуть. Щасливі є милосердні, бо вони милосердність спознають. Щасливі є чисті серцем, бо вони Бога убачать. Щасливі є миротворці, бо вони синами Божими названі будуть. Щасливі, кого переслідують за справедливість,
бо іх ёсць валадарства нябеснае. Шчаслівыя вы, калі будуць вас зневажаць і пераследаваць, і всяляк зласловіць несправядліва за мяне. Радуйцеся і весяліцеся, бо вялікая ўзнагарода ваша на небе. Гэта слова Пана. Няхай слово Євангелля німуть рахи. Хвала Єсусу Христу. В червні місяці, коли ми розважаємо літанію до серця Божого, так само чуємо цей призив серця Єсуса, який всіх обдимає, утішає і підмацовує. Так можна виказати слово сьогоднішнього Євангелія, благословенні, щасливе. Як бачимо, Єсус обдимає всіх цим благословенням. І вірних Богу, і які терпять за справедливість, і так само, які терпять ганення, які не зрозуміті цим світом, і так далі. І головне, щасливі чисті серцем, бо вони Бога убачать. І ось тут нам варто затриматися, бо убачить Бога, це треба мати здоровий зрок. Ми відаємо, що з годами і від народження дітей, проблеми з зроком, але тут іде ще заодно бачення духовне. Ми відаємо, що є першородний грех, який нам закриває ласку сузірання Бога і неба. Ми обмилися з цього греху. Ми отримали цю ласку зроку сузірання Бога неба. Але далі в житті, увы, чоловік слабий, а сатана не спить, має різні можливості підходів до чоловіка, тому Єсус і закликає: «Чувайте і моліться, щоб не впасти у спокусу». І це говориться об тим, щоб ми завжди з раниці наперед день чи на тиждень, як в неділю, Боже, допоможи мені витривати на дорозі справедливості. І тут ми знову потребуємо цього очищення нашого духовного зроку з цих повсякденних і тяжких гріхів, які знову закривають, як та пелена, нам можливість сузірання Бога і неба. І тому далі ми чуємо, як заохочує нас Єсус про святий Костюл, щоб ми тривали на молитві, щоб ми регулярно удільничали в прийнятті святих сакраментів, щоб ми були багаті на добрі вчинки, на вчинки милосердності. І це є взнагорода на сповіді отримати пробачення, так, святая реч, але так само покута і добрі вчинки, постанови своє, це знову нас підмацовує, ми знову становимося відкритими на Бога, але ще більше сатана наступає на тих, які ще більше і більше звертаються до Бога. Ще більше тих нападків і напастів. І щоб вистояти, знов таки, ми повинні пам'ятати,
щасливі, чисті серцем, Бога убачать. Тому, щоб бачити Бога, треба безупинно, справді, бути відкритим серцем, душою на ласку Божу. Та чого нас закликає сьогоднішній місяць серця Ісуса. І ми розуміємо, що наші очі – це серце, це душа, це духовність, це познання Бога. І тому Ісус дає нам ці щасливі, це лестниця. Щоб ми праз терпеливість, праз витривалость в гонениях, в униженнях, щоб ми навіть праз різні тяжкості, щоб ми все переодолювали з Божою допомогою, щоб ми Бога убачили. Сьогоднішні святі Кароль в Луанді, які за віру пострадали, тобто перейшли в Уганді, як і всюди в світі, де його не було. І менавіта праз гэты терпінні та вір Богу, вони Бога убачили. Бо навіть обмития крив'єю, як святий Хрост, і справді стали дітьми Божими, святими, про яких пам'ятає весь світ. На всіх континентах сьогодні, навіть вони на язицях, про їх моляться і просять їх заступництва. Приклад. Так само, як приклад слуги Божого Едварда Войніловича, нашого суайчинника. Його все життя накеровано на Бога. Незалежно різні обов'язки. Депутат, тройче вибираний в Царську Думу. В Санкт-Петербурзі. Багатий, знатний, учений, много мова увідав. Але багатів духовно. Тут то є зернишко. І слуга Божий Едвард Войнілович, він менавіта так само завсюди, це було його гасло, так хотів Бог. І в радості, і в терпіннях. Він не губляв, не шатався. В Санкт-Петербурзі перед всіми православними і царом я католик. Праведный, справедливый. И все шапки снимали перед ним. Вот человек, справді, розумів. І тому він і відкритий був на всі віровизнання євреїв, мусульман, православних. Бо, як він каже, в нашому роді 1500 года Войніловичі. Были и православные, и греко-католики, и католики. Наш род має таке сплячення, як він каже. І дякуючи цьому, ми ось славимо Бога сумісно разом. Тобто, справді, чоловік в такому достатку, славі не згубив голову, а витривав, справді, зостаючися, по-перше, християнином, католиком, вірником Ісуса Христа. І тому ми так само з надією зараз далі молимося і святари Білорусі, щоб з нашої країни, з нашого народу, так само світський чоловік, батько сім'ї, мудрий, учений, політик, але з Богом. І прийде час, так само во всім світі, во всіх костьолах на всіх континентах Азії, Африки, Америки, Європи буде день,
коли буде благословлений і святий Едвард Ванилович. Беларусь. Найдите такую славу, как про нашу країну в Африці, в любим там бамбуковим капличці, костелику називали Едвард Ванилович, Беларусь. А, разумеете, не только его хвала, слава, а это слава и заступництво всего народа. Это покров. Это наш заступник. І нам треба, в молитвах, і не тільки, але і в приватних молитвах, просьби до Його, і в наших потребах, дітей, родичів, народа. Едвард Ванилович, слуга Божий, заступник. І, шановні, бо так народжаються святые. Бо чоловік особа, який в пошані, це одно. Коли потім далі йдуть уже вспомини про його і так далі, тобто живуть його мірилами ось цих поводинів життя, це вже зовсім. І коли Костюл звертає увагу, розглядає цей інформаційний процес беатифікації, собирають всю інформацію і глядять, да, чоловік був постійно на тим узровні, достойним, повірний Богу. Так народжається слуга Божий. Рим, папа приймає це, благословляє і так далі. Так народжаються святые нашими молитвами, нашою пам'яттю і вдячністю. І тому нехай сьогоднішнє слово Збавителя щасливые і так далі. Все це для того, щоб ми подошли праз різні життєві. В один день ми терпимо, другий день нас не вважають, третій день якась радость, четвертий день знову якісь біди. Тобто ми всі ці щасливі проживаємо навіть не раз в один день. Але головне, щоб ми були чисті серцем, щоб ми Бога бачили. Тобто, щоб ми, так як Ванилович, слуга Божий, чи Кароль Ванга з Уганди і його поплечники, щоб ми безупинно для нас була ця зорка Господь Бог. Щоб душою, серцем, вірою, щоб ми бачили Бога. І ось це на нас і має таку ласку звертання Костюла, щоб ми прийняли цей Божий дар і заховували його в своїм серці. Амен. Молимося. Вспоминаючи святих мучеників з Уганди, несем до Отца Небесного наши покорные просьбы. Молимся за касцёл, каб пабожнае жыццё вернікаў сведчыла пра яго святасць. Цябе просім. Молимся за ўсіх людзей, каб іх асвятляла святло Евангелля. Цябе просім. Молимся за айчыну, каб Пан Бог захоўваў яе ад усялякай небяспекі. Цябе просім. Молимся за душпастыраў і іх супрацоўнікаў, каб прыкладам жыцця яны ўмацоўвалі веру бліжніх. Цябе просім. Молимся за нас саміх, каб ахвяры Христа мы чэрпалі сілы для хрысціянскага жыцця. Цябе просім.
Прими, Божа, покорные просьбы, якія мы з даверам да Цябе взносім. Праз Христа Пана нашага. Благословенный Ты, Пане Боже, Сусвіта, благословенный Ты, прими нас, Господи, Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. А так само на кори. Добрий Боже, дякуючи Твоей ласці, мученики з Уганди вибрали смерть, каб позбегнуть граху. Прими ахвярные дары, якие мы Тебе приносим, и зраби, каб мы отдано служили пред Твоим святым алтари, и завсёды были Тебе досподоби. Праз Христа Пана нашого. Пан з вами. Гору серці. Подякуєм Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і всюды Табе дзякавалі, Пане святы Ойча, всемагутны вечны Божа. Ты праз мучаніцтва святого Кароля покинув цуди свої ласки, бо ён, наследуючи Христа, славив Твое ім'я, проливши кров за веру. По Твоей воле моц выявляется в слабости. Ты умацовываешь слабых людей, каб яны сведчили об веры праз Христа, Пана нашего. Тому з анёлами на небе мы прославляем Тебе, Божа, на землі, разом з ними спяваючи.
Сапраўды, Божа, Ты святы, Ты крыніца всялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, взяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры взяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Вспоминаючи смерць і воскресення Твайго Сина, ахвяруем Табе, Божа, хлеб життя і келіх збавлення, дякуючи, што зрабіў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Покорно молім Цябе, каб усіх нас, приймаючых цела і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Божа, про костел Твой, рассеянный по всім свете, досконал его в любові, разом с папом нашим Львом XIV, біскупом нашим Юзефом і всім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, якія паснули в надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. Божа, дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб і мы заслужили удзел в жыцці вечным, єднасці з найсвятейшай Богородицей Панной Марыяй, со святым Юзефом, яе обранником, со святыми апостолами, святыми Каролем з Луанды и его поплечниками, святыми Симоном Апостолом и Оленою, слугою Божим Эдвардом Войниловичем, святыми Беларусі и всеми святыми, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і в Христе, Табе, Божа Ойча Всемогутне, єдності Духа Святого, вся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Молимся Айцу Небесному, як нас навучив Єсус Христос.
Приди на царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного нам сегодня, и отпусти нам провины наши, скаем виноватым нашим, не уводь нас в спокус, але избавь нас от зла. Просим Тебе, Божа, збав нас ад усяго злога, дай ласкаво спокою дни наши, нашему народу Беларуси, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольные от граху и захованные от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и пришестя Бавце нашего Иисуса Христа, по Твоем моц. Пане Иису Христе, Ты сказав апостолам Твоим: «Спокой покидаю вам, спокой мой даю вам, просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый, згодно с Твоей волей, одарить Его спокоем и едностью, який живешь и володаришь на веки вечные. Спокой Божий, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему и мне знак спокою. Спокой нам усім. Гета ягнець Божий, ось той, який бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, пришел до меня, але скажи только слово, и будь оздоров. Тіло Христа нехай заховає нас на життя вічне. Кров Христа нехай заховає нас на життя вічне.
Каштоўная ў вачах Пана смерць святых Яго.
Молимся. Боже наш Ойче, святая Евхаристия дала силы принести в терпении мученикам Суганды. Зраби каб найсвятейший сакрамент, який ми прийняли на вспомин їх переможной смерти, да помог нам заховать живую веру и любовь, сярод випробування у світу. Раз Христа Пана нашого.
Єзу тихий, покорний серцем. Молимся. Всемогутний, вечний Божа, глянь на серце наймилейшего Сина Своего, на хвалу, як вяру, якую Он складає Тобі за нас грешних. Змилуйся над тими, хто просить Твоей милосердности, и даруй им в имя Сына Своего Иисуса Христа, який с Тобою живи, владарить на веки вечные. О Єзу наймилейший, Откупитель роду людского, глянь на тих, хто покорно схиляється до подножжа Твоего алтара. Що не кожний з нас щиро віддається найсвятейшому серцу Твоєму, каб ще боль з'єднатися з Тобою. Многие зусім не ведають Тебе, многие отвернулись от Тебе, погарджаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Єзу найласковейший, и притули всіх до святого серця Своего. Владаром будь нам, о Єзу, не только верникам, які ніколи не отступилися от Тебе, але й синам блудним, які Тебе покинули. Будь владаром для тих, хто помилково чи праз незгоду одлучився от Тебе. Приведи їх до пристанку правди і одинства веры, каб хутко настала одна овчарня и один пастир. Одари костел Твой беспечною свободою, дай всім народам спокой и згоду, зраби, каб на всій землі от краю до краю один взносився голос. Молитва о беатификации Божьего слуги Эдварда Войниловича. Отче Небесный, славной особе Божьего слуги Эдварда, Ты открываешь нам величь Его христианского духу, любови и служения Богу и ближним, то выявлялось в Его заклику повним покори, так хотел Бог. Черпаючи силу в молитве и сакраментах, и он заставався верным мужем и батьком семьи, державным деячем и будовником святыняў. Живая вера была его внутренним святлом, походнею добрыні и справедливости до людей розных веровызнанняў, у яких завсёды бачыў брата и сестру, а детям-сиротам был айцом и опекуном. Добрый Боже, дай и мне зразуметь Твое земное и христианское покликание. Открый сердце мое на Твою святую волю, бо толькі тады я змагу зрабіць больш добрага для своей души, сям'і, бацькаўшчыны, христианского народу и всего человечества. Объяви Твою святую волю про заступництво слуги Твоего Эдварда и выслухай просьбу мою об ласках чуду, оздоровлення, навертання, спокою в серці, сям'ї, народе, якую взношу до Тебе з надією, то в хуткім часі ён будзе включений у лік Твоих святых. Амен. Святый Арханьоле Михале,
Молимся. Пане Боже, ми з вірою визнаєм, що Єсус Христос, який народився для нас, Єви Марії, і був замучений на крижі, присутнічає в найсвятейшем сакраменті. Дозволь нам черпать з этой Божой криниці плоди вечного збавлення. Праз Христа Пана нашого.